20:30 на годиннику в ефірі Поділля Центр. Випуску новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. Виставка військової техніки відбулася у Хмельницькому. Три країни Європи за 10 днів на велосипеді відвідали хмельничанин Сергій Толстіхін та Юлія Мазур. Хмельничанин виборов срібло на чемпіонаті Європи серед юніорів з дзюдо. Військову техніку та озброєння сил спеціального призначення сьогодні представили військовослужбовці на площі поблизу кінотеатру імені Тараса Шевченка. За словами заступниці міського голови Галини Мельник, виставка військової техніки приурочена до Дня Героїв, яке 5 років поспіль святкується в Україні. Більше бачила моя колега Анастасія Олексюк. 2 одиниці техніки, озброєння та амуніція – такі атрибути сьогодні продемонстрували військовослужбовці сил спеціального призначення. На ньому различні обвеси є, целеуказатель ЛЦУ і ЕУТЕЧ прицел. На мені бронежилет, вебін, каска. Плюс-мінус на мені 15-20 кілограм. На виставці представлено 7 одиниць бойової техніки та військового озброєння, що використовують сили спеціального призначення, Національна гвардія України та Держприкордонслужба. Мікроавтобус «Фіат Дукато» використовується для мобільного контролю під час перетину кордону, розповідає курсантка Національної академії Національної державної прикордонної служби України Олександра Усок. Каже, у авто забезпечено 3 стаціонарних місця для водія та працівників зміни. Тут здійснюється перевірка документів, пропуск осіб через лінію розмежування. Здійснюється реєстрація зчитування документів, перевірка наявності законних підстав для перетину адмінмежі і безпосередньо спеціальні дати штампи, які представляють відмітки, що людині надано дозвіл на перетин адмінмежі. Військовослужбовці Національної гвардії України на виставці техніки представили 2 автівки – броньований «Краст» і «Рено Дастер», розповідає тимчасово виконуючий обов'язки командира військової частини по роботі з особовим складом Ярослав Бігус. Каже, окрім автівок, продемонстрували амуніцію. Ось це на військовослужбовці нашому модульний костюм. Він застосовується при масових заходах при охороні громадського порядку. На даному військовослужбовці у нас бронежилет та каска. Також захисні окуляри. Вони застосовуються при навчаннях, при війні і так далі. За словами заступниці міського голови Галини Мельник, презентація техніки відбувається за узгодженням з військовослужбовцями. Каже, метою виставки є військово-патріотичне виховання дітей. Я прийшов з дітками з нашої гімназії, ми їх провели. Їм це дуже цікаво. Бійці дають можливість їм доторкнутися до зброї, яка вона важка, як це все серйозно. Це десь, мабуть, дає можливість дітям пережити і зрозуміти, що ця техніка – це ж не просто виставкова. Ця техніка, вона з війни, це техніка з фронту. Виставка бойової техніки у місті відбувається не щорічно, каже Галина Мельник. Тому назвати дату наступної поки не може. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини, Поділля, Центр. Головного бухгалтера Хмельницького міського комунального підприємства «Спецкомунтранс» судитимуть за привласнення понад 1 мільйона гривень. Про це повідомила прокурор Хмельницької місцевої прокуратури Анна Павелко. За її словами, прокуратурою скеровано до суду обвинувальний акт у кримінальному провадженні щодо колишнього головного бухгалтера комунального підприємства «Спецкомунтранс». Дане кримінальне провадження було зареєстровано за заявою новопризначеного директора Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс», який виявив нестачу близько 200 тисяч гривень згідно поданої заяви. Однак в ході досудового розслідування було встановлено факт привласнення коштів комунального підприємства на суму 1 мільйон 602 тисячі 647 гривень. Слідством зібрано достатню кількість доказів вчинення службовою особою підприємства, привласнення майна підприємства за частиною 3 та частиною 5 статті 191 Кримінального кодексу України кваліфіковано дії, тобто привласнення чужого майна службовою особою шляхом зловживання службовим становищем в особливо великих розмірах та вчинене повторно, а також за частиною 3 статті 362 Кримінального кодексу України несанкціонована зміна інформації в автоматизованих системах, вчинені особою, яка має право доступу до неї, що завдали значної шкоди.
За словами прокурора Анни Павелко, санкція частини 5 статті 191 Кримінального кодексу України передбачає позбавлення волі на строк від 7 до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певними видами діяльності з конфіскацією майна. Приватний житловий будинок горів сьогодні вранці у Хмельницькому. Про це повідомив прес-секретар Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Олександр Гулько. За його словами, пожежа площею майже 40 метрів квадратних сталася на вулиці Повстанській. Рятувальники займання локалізували та ліквідували. Травмованих та загиблих не виявлено. Причина займання наразі встановлюється. Марш героїв відбувся у Хмельницькому. Участь у ході взяли військовослужбовці військових частин обласного центру, прикордонники Національної академії Держприкордонслужби імені Богдана Хмельницького, учасники бойових дій на сході країни. Також цього дня відбулось покладання квітів до меморіальної дошки героїв Небесної Сотні та учасників бойових дій на Донбасі. Захід важливий, це в першу чергу героїзація бійців, які захищають нашу державу. Це пам'ять людська за тих, хто захищав нашу Україну в минулі віки і зараз. Я сам танкіст. Для мене, я скажу, що тут, що там, Україна одна. І дуже я рад, що дуже я радий, що ми є, що ми можемо виходити і хлопцям віддати честь, яких зараз немає тут. Зараз не возле нас. І це свято, і всі патріотичні свята потрібні для України, так як воно піднімає і дух наших місцевих жителів. І ми пам'ятаємо тих героїв, які віддали своє життя за нашу незалежність, за суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Понад 600 кілометрів та три країни Європи – Польща, Угорщина та Словаччина. Так завершився перший етап велоподорожі «80 днів за сонцем». 10 днів хмельничани Сергій Толстіхін разом з нареченою Юлею Мазур провели на колесах, пропагуючи екостиль життя. Для підзарядки гаджетів використовували велопричіп з сонячною панелью. Подробиці подорожі знає Леся Боровець. Мандрівники стартували з польського Перемишля. У Польщі два дні провели на колесах під дощем. На ночівлю спинялися в українських родинах, іноді ночували в кемпінгах, каже веломандрівник Сергій Толстіхін. Їзда дощем – це цікавий досвід. Насправді їхати дощем не так вже погано, як багато кому здається. В Польщі це відомий велошлях Грінвело. Ми проїжджали, тобто дуже зручна велоінфраструктура, коли ти їдеш окремою доріжкою або якимись сільськими дорогами гарної якості. Словаччина зустріла подорожуючих сонцем та розвиненою велоінфраструктурою. За словами мандрівника, родзинкою стало місто Кошице, де в той час проходив чемпіонат світу з хокею. Дуже сподобався словацький звичай, коли старшокласники, випускники шкіл, в них є така традиція, вони в певний день збираються в центрі міста, малюють такі величезні, як у нас вінетки в школі були, з обличчями однокласників, так наклеюють, і вони ходять по центру міста, гудять в різні гуділки, трещотки, шумлять так конкретно, і у людей просять гроші, причому вказуючи, що це на книжки, а всі знають, що це на різного роду святкування. Угорщина здивувала мандрівників тим, що на дорогах заборонено їздити на велосипедах, тому їхали зеленими шляхами, каже Сергій Толстіхін. Їх там було дійсно повно, безліч, і ми фактично не злазили з велошляхів. Тобто велодоріжки протяжністю там 50 кілометрів – це була норма, і ми фактично за три дні, поки їздили по Угорщині, толком ні разу не виїхали на дорогу. Ночували в кемпінгу. Мандрівка завершилася у місті Нірідьгаза, де зустрілися з людьми з української діаспори, котрі вперше започаткували в Угорщині українські класи. Зустрічалися з пані Юдит, це вона голова об'єднання українців в місті Нірідьгаза, легендарна особистість, людина, яка особисто для нас розвінчала деякі міфи щодо угорців, одним з яких є те, що угорці там трохи недолюблюють Україну. З державного бюджету Угорщина дуже добре фінансує меншин. Наприклад, в Угорщині без проблем можна відкрити класи з української мови навчання. Під час поїздки мандрівники провели три зустрічі з українською діаспорою, де розповіли про зелений туризм на Поділлі. Велопричіп сонячною панелю привертав увагу місцевих та туристів, каже Сергій Толстіхін.
Ми були в місті Бордойово у Словаччині. Там підійшов чоловік, він з Австралії приїхав, дуже цікавився, фотографував, на відео знімав. Практика показала, що такого роду панель їй буде досить абсолютно покрити потреби цілої групи велосипедистів. Ми, до речі, вже зараз потихеньку плануємо десь на наступний рік, можливо, вже поїхати в меншу подорож, але ширшим таким колом еко-такий заїзд зробити. Наступна подорож тривалістю у 60 днів стартує наприкінці липня з Литви. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Хмельницькі каратисти Олександр Типець та Альона Вересняк готуються до відбіркових змагань на чемпіонат світу в столиці Японії. Тренер спортсменів Іван Шимків повідомляє, Японська федерація кіокушінкай карате встановила квоту для учасників. З України в Токіо виступатимуть троє чоловіків, і за це право змагатись на чемпіонаті світу українські каратисти боротимуться у Києві. Квота у української команди – 3 чоловіки. 3 чоловіків. І на цьому чемпіонаті, який буде у Києві 8 червня, буде відбиратися 2 спортсменів, тому що в нас є 1 спортсмен, Журавель Анатолій, який, по суті, виборов собі місце в збірні вже наперед, і він, ми його не будемо навіть запрошувати на цей чемпіонат. А ті хлопці, які попадуть в фінал на цьому чемпіонаті з України, вони попадуть в Японію на чемпіонат світу. Від нас Хмельницького готується на цей чемпіонат Тимит Олександр. Стосовно жінок, каже Іван Шимків, то японські організатори запрошують на чемпіонат світу не збірні країн, а збірні континентів. Хмельничанка Альона Вересняк – кандидат на участь у чемпіонаті світу збірні Європи. Та, каже Іван Шимків, наприкінці червня їй треба буде пройти відбір на турнірі в Празі, де змагатиметься приблизно 30 каратисток в абсолютній ваговій категорії. Жінкам треба пробиватися, наприклад, у нас у збірну команду Європи. І цю збірну команду Європи, щоб попасти, треба на протязі попередніх 2 років перед чемпіонатом набрати рейтинг на міжнародних стартах. У Альони зараз останній шанс попасти на цей чемпіонат – це, власне, змагання в Празі. Тому що вона в Будапешті не змогла прорватися в 8 найкращих. І там відібралося 8 найкращих, і ще 6 чоловік буде відбиратися на цьому чемпіонаті. І це одна категорія, вона відкрита. Тобто Альоні при її 52 кілограмах найбільше прийдеться змагатися із 70-кілограмовими дівчатами. Іван Шимків нагадує, чемпіонат світу з кіокушінкай карате проводиться раз у 4 роки, тому вважається найбільш престижним змаганням у цьому виді спорту. Срібло чемпіонату Європи з дзюдо серед юніорів виборов хмельничанин Станіслав Сергійчук. Змагання відбулись у Кіпрі. Зараз спортсмен продовжує тренування та готується до чемпіонату світу, який відбудеться в Узбекистані. Більше розповість Андрій Гуманий. Станіслав Сергійчук дзюдо почав займатися з 5 років. Зараз хлопцю 18. Спортсмен каже, найважче провести перший поєдинок. Перша судочка, вона є, каже, що вона є дуже тяжка, тому що потрібно дуже налаштуватися, зібратися з силами, вийти і боротися. Станіслав Сергійчук переконаний, для успіху необхідна спільна робота тренера та спортсмена. У кожному спортсмені є велика праця тренера, тому що з тренера він виховує спортсменів як саму, перш за все, він виховує спортсмені не як самого спортсмена, якщо повинен, а він виховує в ньому людину. Тренер Володимир Онищук каже, до чемпіонату Європи готувалися 2 місяці та проводили тренування 2 рази на день. Ми 2 рази в день ранком і вечором тренувалися. Спасибо, подякували, звісно, Академії пограничних вод, де вчиться Стас, що вони пішли нам на уступки, що в нас це труд спортсмена, дитини, що це труд до того дійти. Це... Що майстра спорту виповнити по дзюдо, це мінімум, саме менше, це 6-7 років. Після чемпіонату Європи Станіслав Сергійчук продовжує тренування. Виступає за програмою майстра спорту. Хлопець каже, незважаючи на інтенсивні тренування, намагається не відставати і у навчанні. Навчання я, як сказати, намагаюся встигати і там, але це професійний вид спорту, тому треба десь більше надавати перевагу десь там. От коли я знаходжуся тут, в мене немає ніяких зборів, немає таких якоїсь посиленої підготовки до яких змагань, то я віддаю себе навчанню, підтягую там знання. Наступні змагання, на які планує поїхати Станіслав Сергійчук – чемпіонат світу. Відбудеться він у столиці Узбекистану – Ташкенті. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр. Це була остання інформація випуску. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!